21 лютого 2023 року Чернігівська міська рада перейменувала вулицю Брестську відповідно політики очищення публічного простору від символіки російської імперської політики. Брестське – це назва міста Брест, Республіки Білорусь, яка є союзником-сателітом Російської Федерації, який здійснив проти нас відкриту повномасштабну агресію. З самого початку, з 24 лютого 2022 року, якраз і війська йшли і на Чернігів, і на Київ з Білорусі, і ракети летіли, і бойові літаки бомбили якраз з Республіки Білорусь. А під Чернігом наші мешканці в Михайлико-Цубинському та й в інших населених пунктах розпізнавали під чужим російським прапором саме білорусів, які за наказом Лукашенка прийшли сюди воювати, поки їх наша армія, наші захисники не викинули, визволили Чернігівщину і всі інші території. Замість цієї назви Брестська, міська рада, якраз вшановуючи пам'ять про захисника України, назвала вулицю на честь Максима Білоконя. Максим Білоконь, старший лейтенант 1-ї танкової окремої Сіверської бригади, народився 1 квітня 1997 року в Рамнах на Сумщині, мріяв бути військовим. Закінчив ліцей Державної прикордонної служби, навчався і успішно завершив танковий факультет Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного і після того став служити в 1-й танковій бригаді. Воював під Чернігівом, захищав це місто, оборону з Чернігова. Своїм екіпажем він знищив розвідувально-диверсійну групу, два ворожих танки. Тим самим у ці перші дні запеклих боїв з 24 числа він показав надзвичайно високі зразки мужності і професійної майстерності. Показав, як треба бити ворога. І ви ж пам'ятаєте, що саме якраз 25, 26, 27 були перші найзапекліші бої, коли треба було ворога зупинити. І його зупинили. На жаль, 27 лютого того ж 2022 року, під час бою, коли він міняв позиції після того, як нищив ворога, було влучення в його танк, і він разом з усім екіпажем загинув. Його героїзм, професіоналізм, мужність була високо оцінена і однополчанами, і державою. Вже 2 березня 2022 року указом президента України він був удостоєний високого звання Героя України посмертно. Його поховали, коли була ця можливість, в місті Рамнах, там, де він народився. Його дружина, вона теж військова, мститься ворогам за свого чоловіка. Чернігівська міська рада за пропозиціями громадськості увічнила пам'ять захисника Чернігова, оборонця Чернігова, назвою замість Брестської на Героя України Максима Білоконя.